Друзі, вітаю. Зараз, сподіваюсь, з'явиться connection. Да, я бачу, люди почали приєднуватися. Сьогодні я обіцяв, що ми поговоримо на досить серйозні теми. Проаналізуємо ситуацію і поговоримо про стратегію, як ми можемо дійти до перемоги. В 5 годин ранку місцевого часу, аризонського, я прокинувся. Вчора був шторм дуже сильний. Він був настільки сильний, що навіть спрацював захист електричних мереж і пропало світло. Таке буває. Я знав, дуже спокійно до цього віднісся, я знав, що світло буде полагоджено дуже швидко, без втручання будь-яких державних органів. Тому що так працює функційна система, де приватна компанія, яка має свого конкурента на ринку і яка буде лагодити все дуже швидко, з досить високими спеціалістами і дуже надійно це вони будуть робити, тому що щосекунди вони втрачають купу грошей. Все дуже просто. І світло з'явилося приблизно о 5 годині ранку, і я прокинувся із-за цього, і якесь перечуття було в мене чогось не дуже хорошого, і так воно саме сталося. Я побачив, що обидві мої акаунти завалені буквально повідомленнями про те, що підступно був вбитий ветеран війни за незалежність, людина честі, людина совісті, Сармат. Сармат, всі знають, всі пам'ятають, якою активною громадянською позицією ця людина була. На жаль, ми кажемо слово «була» вже в цей момент. І якось пояснити, що ти відчуваєш при втраті чергового небайдужого, пояснити дуже важко. Сармат розглядався як один з кандидатів на посаду командира легіону, це досить висока посада. І в нашому руху посада не означає тепле крісло, да, або красиву генеральську форму. Ви знаєте, що є вже призначений перший народний генерал, як його назвали. Друг Кий, командиром 2-го легіону «Центр», штабом в Києві. Ви не побачите цього генерала в якихось золотих погонах. Ви не побачите його з якимось ескортом або якимись бенефітами, які, може, ця людина на такій посаді і заслуговує навіть. Ви побачите батька багатьох дітей, захисника батьківщини, учасника Майдану, учасника революції. Людину, яка може іноді навіть вдягнути нема що. Розумієте? Саме такими були полковники і генерали революційної армії Сполучених Штатів Америки. Погано екіповане, погано вдягнуте, але армія, яка відвоювала своє право на гідне життя. Тому, коли починають розказувати про генералів, да, про показуху і бутафорію, ні, ви не побачите групового знімку, світлини, де стоять ці в маршальських погонах. У нас дещо все по-іншому. І Сармат був одним з кандидатів, якого ми розглядали на те, щоб призначити на посаду командира легіону, одного з східних легіонів. Сталося так, що було і ще існує декілька кандидатур, і я очікував від Сармата, саме від нього, від Віталія, що він проявить ініціативу і
як це сказати, може запропонує свої послуги. Він знав про те, що ми розглядаємо його кандидатуру, але він вагався, він був невпевнений. І все це було ще в такому стані, якби очікування його рішень. На жаль, не встигли ми нічого зробити. І, на жаль, бо я впевнений, що якби був опублікований наказ, і вороги Віталія побачили, що він тепер не просто, як вони називають, неадекватний провокатор, екстреміст, чим вони ще називають небайдужих людей в своїх кишенькових засобах масової інформації за допомогою своїх слухняних служок. Вони би побачили, що за Віталієм стоїть організація, яка набуває потрошку, нарощує м'язи і набуває могутності. І вони прекрасно розуміли, що якби з Віталієм щось би сталося, то тут не просто група побратимів би працювала по цьому, а велася б досить системна робота. На жаль, Віталій не встиг прийняти своє рішення і вступити в наші лави. Я хочу сказати, що це нічого абсолютно не міняє. Я хочу сказати, що і зробити офіційну заяву, що закордонні частини Української повстанської армії в цьому випадку направлять всі свої ресурси та увагу для того, щоб зробити незалежне розслідування того, що сталося. До Дня Незалежності України юридична група закінчить свою роботу над невеличкими правками до тих доповнень до Кримінального та Кримінально-процесуального кодексів України, за які проголосував перший Національний український конгрес. І цей закон, повторюю, закон буде опубліковано. І нас не цікавить думка пана Луценка, Матіоса, Авакова чи Порошенко, чи вважають вони це законом чи ні. Нас не цікавить думка біомаси, яка, на жаль, отримала українське громадянство на халяву і кричить про правові методи, про правову державу і взагалі виступає за збереження статуса кво, тобто залишити все так, як воно є. Вони будуть розказувати про якісь здобутки, про життя по-новому, про реформи, про розвиток економіки. Ідіоти завжди знайдуть виправдання власному ідіотизму. На це навіть не варто звертати увагу. До Дня Незалежності або на День Незалежності України закон буде опубліковано на офіційній сторінці в Фейсбуці. Згідно рішень Конгресу, в цей момент цей закон вступить в силу. Цей закон було прийнято альтернативним законодавчим зібранням, яке багато розумників розказувало, що вони можуть зібрати на кухні своїй, але вони навіть це не зробили. І цей закон буде захищати всіх людей, які не мають захисту і порятунку від державних органів. Бо саме від державних органів чесні люди, які є патріотами своєї країни, повинні отримувати захист. Навпаки, все відбувається навпаки. Цих людей, люди, прикриваючись державними повноваженнями, прикриваючись цією владою, яку вони акумулювали від кожного окремого виборця, вони цих людей знищують. Тому що вони бачать в поведінці, в діяльності цих людей загрозу своєму засобу існування. І засоб існування в них один. Накрасти як можна більше, створити кругову поруку, продовжувати ганебні традиції телефонного права, так званій правовій державі України, і, наколядувавши, потім втекти від відповідальності. Сармат боровся саме з цим. І вони його знищили. Вони тупо знайшли за гроші виконавця, скоріш за все,
з якоїсь іншої колишньої республіки Радянського Союзу. Це в них стало в останні 3-4 роки дуже популярно таке робити. Звісно, що це відбувалося з участю якихось кримінальних елементів, які вишукували. Но іноді вони навіть не можуть знайти бандитів, які навіть погодяться на таку ганебну справу. І тоді мусори самі знаходять когось, наприклад, ув'язаного якогось СІЗО або в'язниці, і в обмін на те, що вони йому забезпечують втечу і доставку на кордон якоїсь колишньої республіки, наприклад, вони договарюються про такі ганебні справи. Це іде знищення. Воно не йде, воно продовжується. Знищення найкращих синів та доньок української нації продовжується. Багато людей не хоче нічого про це чути, заплющують очі. Вони нічим не відрізняються від тих людей, які пережили Голодомор, бо вони вважали, що їх це не торкнеться. Цей етер я назвав, якщо ви прочитаєте потім назву, хто не прочитав, «For whom the bell tolls». Це назва твору Ернста Хемінгуея. Таку ж саму назву є дуже популярна пісня групи, моєї улюбленої групи «Металіка». «По кому дзвін» – так перекладається назва цієї художнього твору або цієї пісні. І коли несуть труну, і багато з вас піднімає очі свого огорода, тримаючи цю сапку в руках, і дивиться, що йде процесія, і починає питати, по кому дзвін. Не треба питати, по кому дзвін. Треба розуміти, що відбувається. Два етапи. Перший – це зрозуміти, що відбувається. Якщо ви не здатні зрозуміти, що відбувається, то тоді буде працювати теорія Чарльза Дарвіна. Виживе тільки той, хто зможе пристосуватися до нових умов. Якщо ви не розумієте, що навколо вас відбувається, ви не виживете. Сапка і город не допоможе. Другий етап, після того, як ви зрозуміли, що саме відбувається, бо цей перший етап багато людей взагалі пройти навіть не може, другий етап для себе вирішити, що і як ви будете робити відносно цього. Чи будете ви щось робити взагалі. Це етап вже нерозумовий. Це етап вже емоційний. Це етап вибору серця. Це етап мужності. Громадянської мужності. Що таке громадянська мужність? Це не коли ти сидиш в окопі і чекаєш, прилетить чи не прилетить. І іноді можеш туди вистрілити 3 патрони, тому що тобі дозволили хтось зверху це зробити. Громадська мужність – це не очікуй дозволу не від кого, тому що ти бачиш, що твориться несправедливість. І ти, як порядна людина, якщо ти вважаєш себе порядною людиною, повинен щось відносно цієї несправедливості зробити. Сармат намагався щось зробити. На жаль, Сармат, як багато інших людей, не чують голос, який каже, достатньо. Ми не можемо на цій війні воювати лише протигазами або саперними лопатками. Нам треба воювати по-іншому. Ми не можемо в цій війні по-лицарськи, відкривши забрало, іти відкрито на ворога. Цей ворог відступить тимчасово, він сховається, а потім він завдасть удар в спину. Саме так і сталося. Саме так і сталося. І чомусь люди небайдужі, люди, яких нарешті дістало те, що відбувається, бо в них є ця гідність, в них є цей стержень в душі, в їхній серці, ці люди не чують, що не можна з підступним злим ворогом битися по-лицарськи. Особливо, коли там армада, а на цій стороні армія одного. Цього робити не можна. Це війна. І треба застосовувати військову стратегію. Армія одного закінчується.
починається армія багатьох. Багатьох об'єднаних ідеєю. Багатьох об'єднаних, ключові слова, фінальною метою. Фінальна мета – це жити в державі, де закон однаковий для усіх. Абсолютно однаковий для усіх, для виконання. Це є фінальна мета. Немає значення, чи ти багата людина, чи ти бідна, чи ти приватний підприємець, чи ти держслужбовець, чи ти просто робочий. Закон і правила для всіх однакові. Я мешкав в таких країнах багато років свого життя. Я бачив, чим це закінчується. Це закінчується розвитком, розквитом і щастям людей. Це наша фінальна мета. Хто не розуміє? Можна багато сперечатися про економічну модель, можна багато сперечатися про модель соціального устрою, державного управління та розвитку держави. Але наша фінальна мета – побудувати і фіналізувати роботу по створенню правової держави. Те, що зараз існує на території колишньої УРСР, не є правовою державою. Кому б як не хотілося жити в цьому міражі, натягнути ці рожеві окуляри і думати, що вони нічим не гірше за інших. Ні. Ви гірше за інших, як не боляче це вам чути. У вас багатьох не вистачає розуму зрозуміти, що відбувається навколо вас, пройти цей перший етап. І у вас багатьох не вистачає мужності вирішити, що ви будете робити з цього приводу. Це другий етап. Багато людей знайшло розум і знайшло мужність. І ці люди зараз об'єднуються. Мені дуже шкода, що так сталося. І бачити дружину Сармата, яка на колінах знаходиться біля тіла свого чоловіка і плаче, і питає, чому? Чому і за що? Це просто неможливо дивитися на це без сліз. Ми не можемо займатися більше пошуками. Зрозумійте це правильно. Нам треба для себе, після того, як ви пройшли перший етап, після того, як ви розумієте, що відбувається, подивіться на кількість людей, величезну кількість людей, які розуміють, що відбувається, які кажуть про злочинність влади, які кажуть про шахрайство, які розуміють навіть, що ті кандидати в президенти, які пропонує телебачення, вони всі є людьми, які будуть ручкатися і далі підтримувати олігархічні методи керування державою, які призводять до руйнівних наслідків. Багато людей це розуміє. Чого багато людей не може зробити, це пройти через другий етап, знайти в собі мужність щось робити, а не просто сидіти і волати, і плакати, і бідкатися, і ходити щось вимагати. Ходити вимагати пана перекласти батога з правої руку в ліву. Подивіться, скільки людей займаються цим. Це якийсь фетиш, це якийсь садомазохізм. Подивіться, скільки людей цим займається. Вони знову збираються кудись іти і щось вимагати. То вони перший етап ще не пройшли. Вони ще не розуміють, що відбувається чи що. Скільки людей вважають, що просто треба змусити виконувати закони. Там нема чого змушувати. На жаль, навіть в Конституції України прописана корупція. Конституція України гарантує людям, які становляться депутатами, без відкликаність, там нічого не прописано, як його можна відкликати звідти. І 5 років, що він там буде знаходитися, за 5 років прекрасно можна будувати будь-які корупційні відносини та схеми. І це прописано в Конституції. І це треба міняти. А не волати на весь світ, що він не поважає Конституцію України. Ні, треба дивитися на нашу кінечну мету. Наша фінальна мета – це правова держава, це правила і закони однакові для усіх. І щоб здобути цю правову державу, не можна туди садити людей на 5 років. Вони не мають права там сидіти.
Вони повинні бути під мікроскопом уваги українського народу. Вони повинні обиратися не більше, ніж на 2 роки. І через 1 рік повинен іти автоматичний громадський аудит діяльності такого депутата. І якщо він, його діяльність не відповідає його обіцянкам, автоматично відкликається мандат. І людина позбавляється права балотуватися будь-коли в своєму житті. Коли вони будуть знати, що такий дамоклов меч висить над ними, не треба буде збиратися перед Верховною Радою на мітинги. Не треба, побачите. Вони будуть працювати. І багато інших моментів, які треба запровадити. Ну, щоб їх запровадити, треба отримати владу. Треба отримати владні повноваження. І от що не можуть зробити багато людей на другому етапі, а другий етап – це вирішити, що ви будете робити з цим. Вони не можуть серцем сприйняти, що є, з'явилася нарешті група людей, яка знає, що робити. Бо тоді треба визнати, що ви до цього робили щось не так. А самолюбство та его не дозволяє чомусь це зробити. І тут ці люди, які пройшли перший етап і розуміють, що навколо них відбувається, і готові до боротьби, готові до якихось дій, тут їм їхнє дитяче его не дозволяє визнати, що хтось все ж таки знає краще. І тут принцип «Україна понад усе» не виконується, бо понад усе у людини власне его. Написати, наприклад, в соціальних мережах, після того, як тебе відсторонили від боротьби, від роботи в складі організації за твою, ну, тому що в тебе кваліфікаційних якостей не вистачає, почати писати, що це якась група Сполучених Штатів Америки вирішила знову обдурити українців, наскільки, скажіть мені, на 2,5 мільйона доларів, на заставу президентську. На 100 тисяч доларів. Ви собі уявляєте, що таке 100 тисяч доларів в Сполучених Штатах Америки людям, які заробляють 70-80 тисяч доларів на рік? Ну, може, комусь з емігрантів, там, які ніколи не вивчили більше, ніж 50 слів англійської мови, може, їм це цікаво. Людям, які мріють потрапити в підручники історії України, 100 тисяч доларів, 1 мільйон доларів – 500 мільйонів доларів не цікаві, бо в могилу їх з собою не забереш. І пам'ятник гранітний, навіть дорогущий, який можна поставити, він забудеться через декілька років. А зробити так, щоб на твою могилу йшли та йшли люди і клали квіти багато, 100 річ після твоєї смерті, для цього нема суми грошей, за які можна це купити. І ці люди це не розуміють. Я почув, як я розумію, вимушений вихід в етер Девіда Саквараліца. Бо їм сказали, Ташбаєв спілкується з українцями. Ви не спілкуєтесь. Ви спілкуєтесь лише через свої партії. Люди прийшли до висновку, що партії – це просто постійні інтриги. Тільки виникає якась партія, виникають якісь штори, да? Кулуари, в яких починаються якісь рухи. І все це губить першу і головну ідею. І це не призводить до того, щоб прийти до нашої фінальної ідеї. Тому, коли я розпочатковував цей рух, я прийняв тверде рішення, що ніякої партії не буде. І політизація буде лише направлена на повернення українського суспільства в правове поле. І це вам каже людина, яку звинувачували в екстремізмі і неадекватності, і взагалі, що він кров'ю намагається залити Україну і взагалі розпочати громадянську війну. Ну, я продемонстрував чітку стратегію того, як на першому етапі повернути тих схиблених злочинців. Так, вони схиблені розумово, морально, і це злочинці. Я не кажу, що ми їх перевиховаємо.
Я не обіцяю золоті гори, ми не переховаємо їх, але я запропонував конкретний метод повернення їх в правове поле. Конкретний метод повернення їх, цих нелюдей, в правове поле, бо їм притаманний страх. Їм притаманні всі людські відчуття, які є будь-якої людини. І коли вони будуть боятися вийти за межі правового поля, тільки тоді ми можемо розпочинати другий етап, такий, як пропонує багато відомих громадських лідерів. Але чомусь вони забувають, що вони, залишаючись на арені офіційній, тобто в площині юридичної правової відносин, вони забувають, що їх супротивник, коли треба, коли вони починають його перемагати, як це сталося з рухом Майкла Саакашвілі, наприклад, супротивник може зійти з цієї арени, перейти в нелегальне поле і, порушуючи закони України, отримати перемогу над своїми опонентами. Чомусь всі, хто пропонують всі ці такі красиві демократичні гасла і такі демократичні засоби, чомусь вони всі про це забувають. Люди, які скажімо так, по своїм політичним програмам, люди, партії, лідери, які повинні бути радикальними, екстремістськими навіть, якщо можна це так назвати, чомусь це теж в них залишається лише в програмах, але не в діях. Люди, які заявляють про режим внутрішньої окупації, люди, які оголошують, що всіх треба перевісити, перестріляти, вони чомусь абсолютно нічого не роблять в напрямку того, щоб повернути всіх в правову площину. Вони, хто там чистить зброю, да? А хто там з коровами і вилами ходить і розказує, який він гарний хлопчик. Ну, українському народу, українському населенню і нації від цього не легше. Бо немає навіть маленьких кроків в напрямку фінальної мети. Навіть маленьких кроків немає. Всі стоять і обговорюють, як це треба робити. А стояти на місці, от чого багато не може зрозуміти, з націоналістів, з патріотів. Стояти на місці – це все одно, що рухатися назад. Тому що стояти на місці – це зберігати статус-кво. А зберігати статус-кво – це зберігати режим пограбування країни. Вивезу природних ресурсів, втраченню найкращих людських ресурсів, які їдуть вже сотнями тисяч за кордон. Зменшенню кількості людей, які можуть робити люди працездатного віку. Їх зменшується кількість щорічно, а ці люди на собі, на своїй шиї тягнуть дітей, стареньких та державну машину. Їх надовго не вистачить, коли їх кількість зменшується і зменшується. І наступить колапс. І люди, які стоять на місці і роками обговорюють особистості, хто там правильний, хто там неправильний, хто не там народився, хто не такі паспорти має, хто ще щось. Ці люди, вони по факту зберігають статус-кво цієї держави, цього суспільства, який призведе до руйнівних наслідків. Треба крокувати. Дещо може спочатку повільно, але пришвидшуючи темп, треба крокувати до своєї фінальної мети. Щоб прийти до своєї фінальної мети, всім більш-менш адекватним політичним рухам, громадським організаціям. Для цього треба повернути свого опонента, яким є корумпована державна машина України, в правове русло. Якщо ви вважаєте, що закликами або зверненнями до совісті людей, яку цю совість давно вже втратили, ви зможете це зробити, то я вам офіційно перед цією Україною заявляю, ні, ви цього не зробите. Це маячня, це дурість, це наївність, і цими беззубими методами ви зберігаєте статус-кво. Ви дозволяєте їм далі грабувати країну і знищувати найкращих представників українського генофонду. Нам треба крокувати. Щоб крокувати, я з групою однодумців запропонував алгоритм цієї подорожі. Нам треба об'єднатися в парамілітарну організацію. Чому парамілітарну? Тому що військова дисципліна
краще, ніж громадська, або громадянська, або цивільна, як хочете це називайте. Люди повинні навчитися працювати в команді. Команда повинна стати монолітом. Для цього краще, ніж військові статути, людство ще нічого не придумало. Ми не можемо собі дозволити, як керівництво Фейсбуку, сидіти на якихось диванах, їсти піцу, да, і створювати продукт. На жаль. Бо ми не знаходимося в мирних умовах. І смерть Сармата ще раз нагадує суспільству, як смерть багатьох небайдужих до нього, що ми не знаходимося у безпечному середовищі, як менеджмент Фейсбуку, або Гуглу, або будь-яких інших гігантів, гігантських проєктів. Ми знаходимося в небезпеці. Коли ми знаходимося в небезпеці, ми повинні, як римський легіон, який зупиняється всього на одну ніч. Всього на одну ніч римський легіон завжди будував паркан високий, викопував рів і розташовував свій табір. Чітко. У чіткому геометричному порядку. Створюючи для себе додатковий захист. Ми повинні вчиняти, як вчиняли римляні. Ми повинні бути готовими себе захистити. Для того, щоб в будь-який момент бути готовими себе захистити, треба організуватися. Немає політичної ідеї, яка організує усіх. Но є принципи, які кажуть про те, що Україна понад усе, і нашою фінальною метою є правова, справедлива держава. Навколо цих принципів, я не знаю, як не можна згуртуватися. Кому ці принципи не підходять, я не можу зрозуміти цих людей, якщо вони себе називають патріотами, небайдужими і взагалі справжніми українцями. Ми повинні об'єднатися. Будь ласка, зберігайте свої політичні платформи. Ви належите свободі. Ті, хто придумав, що Рустам Ташбаєв та його рух має якісь проблеми з свободою, цим людям просто нема чим корисним зайняти свій час. Рустам Ташбаєв відносно партії «Свобода» лише два чи, може, три рази критикував дії керівництва, конкретно Олега Тягнібока та пана Ільєнка. Критикуючи, сподіваючись на конструктивну критику, Рустам Ташбаєв розклав аналітично, що їх заяви несуть лише декларативний характер і не приводять ні до яких наслідків. І він показав це і доказав. Це все, що він зробив. За це його зробили ворогом партії, ворогом політичної програми партії «Свобода» і взагалі ворогом всіх свободовців. І людей нацькували, і свободовці почали прибігати і просто, ну, по-московськи, без будь-яких аргументів або доказів моєї неправоти, обзивати та принижувати людину. Ви думаєте, ви крокуєте до фінальної мети? Я думаю, ви тупочитесь на місці або навіть ступаєте назад. Якщо ви використовуєте якісь московські, більшовицькі, комуністичні, будь-які так звані етичні методи. Це не є українськістю. І для мого ока за вишиванками і наголосом, і гаслами ви не сховаєте, ті, хто з вас це має, ви не сховаєте свій більшовицький бекграунд, свою більшовицьку освіту і свої більшовицькі манери. Ви цього не сховаєте, це дуже видно не тільки мені, багатьом іншим людям. Я звертаюсь тільки до окремих членів партії «Свобода», я не звертаюсь до всіх, ну, тобто, коли я кажу про це. Я вважаю абсолютно більшість членів партії «Свобода» абсолютно адекватними людьми. Може, комусь не вистачає якоїсь там ерудиції, да? Якихось знань. Зрозуміло, що в цій, всіх злиднях не було у людей можливості мати мій досвід. Мені повезло, що колись в мене була просто сміливість зробити крок в невідоме. Не маючи родичів, не маючи когось, хто мене підтримує, зробити крок в суспільство, в котрому я знав фактично 5 чи 8 слів.
Ну, мені, будемо вважати, повезло. Багатьом людям так не повезло. І вони не мали можливості побачити світ моїми очами. Це не означає, що ці люди погані, або це їхня вада. Але розум треба мати усім. І розум не в тому, щоб вчасно вичислити чергового агента Кремля або Госдепа. Ні. Ви вичисляли тисячі агентів. Це призвело до приближення до фінальної мети. Нагадую, фінальна мета – це правова квітуча держава справедливості і свободи. Це вас призвело, ваше, оце, що ви граєте з Шерлок Холмсів, в цих кухонних домашніх слідчих, ви всіх чітко вичисляєте, хто який агент, хто там де, що як задіяний, де там ознаки, да, що він на когось працює, звідки ноги ростуть. Подивіться, яка кількість людей, які називають себе патріотами України, займаються цією безглуздою діяльністю. Вона не приводить і ніколи вас не приведе до фінальної мети. Стояти і навколо себе озиратися не приведе вас до фінальної мети. Ви лише зберігаєте статус-кво. Політика нашого руху, будь ласка, долучайтесь, будь ласка, ви щось вмієте? Ось вам ділянка боротьби загальної, яка повністю співпадає з програмою партії «Свобода». Бо побороти треба цю гідру, правильно? Партії «Свобода» треба чи не треба побороти цю гідру? З цього треба починати, а не з того, будемо ми приватизовувати або віддамо ми державі стратегічне підприємство. Не з цього треба починати, а з того, щоб спочатку побороти цю гідру. А вже другим етапом ми вирішимо, яка форма власності або форма економічних стосунків буде не самою ефективною для українського суспільства. Пріоритети треба розставити. Як ми будемо бороти цю гідру? Ви будете її виборювати, як це пропонуємо ми? Будь ласка, долучайтесь. Якщо Семенихін щось вміє, може очолити, організувати людей і не продатися, будь ласка, Семенихіну двері відкрити в парамілітарну організацію, яка заявляє, що ви можете зберігати свою партійну належність. Бо вам ця платформа, саме ця партійна програма подобається, і ви її сприймаєте краще, ніж, наприклад, програму «Правого сектору», або програму «Демальянсу», або програму «Руху нових сил». Будь ласка, ну нам треба, це слово, яке вже всім набридло, мабуть, об'єднатися. Що нас може об'єднати? Парамілітарна організація, яка буде здатня перекрити вокзали, аеропорти і шляхи в нужний, потрібний момент. Не одна окрема партія, а інші, тому що вони належать іншій партії, вони не послухаються. І вони будуть очікувати розпоряджень свого керівництва. А це керівництво буде там ще шифрувати тиждень, чи це провокація, чи це не провокація. Ні, нам потрібен моноліт. Нас і так не так багато. Якщо ви подивитесь на українське населення, ви побачите, скільки ще проросійсько налаштованої вати мешкає на території України і має українські паспорти. І скільки людей, які взагалі зневірилися і нічого вже не хочуть. Вони лише дивляться, як їм кудись поїхати, виїхати і влаштувати своє життя. Вони не борці і боротися не будуть. Вони стануть корисними, якщо ми переможемо. Тільки тоді вони стануть корисними. Тільки тоді вони пам'ятають, де їх батьківщина. І тільки тоді вони поїдуть назад, бо вони будуть знати, що все, це вже правова держава. В них вже ніхто нічого не відіжме. Рейдерське захоплення, як явище, закінчене. Тоді вони повернуться назад, коли вони побачать, що вони можуть у себе на батьківщині, серед рідних полей, лугів та річок, заробляти достойні гроші. Тоді ці люди повернуться, їх дуже багато. Ось на чому треба сфокусуватися. І для того, щоб перемогти цю гідру, нам треба зробити ситуацію, коли ми можемо давити на цю гідру, яка в себе, до якої відносяться не тільки вищі посадовці, а середовище, звідки вони потрапляють на ці вищі посади. А це середовище, це є гігантська, роздута державна машина
цих чиновників. Вони не народжуються президентами, вони їми стають, продвигаючись по сходам цієї системи, яка фільтрує найкращих і відторгує від себе, і найгірші, саме брехливі, саме підступні, виходять наверх. Щоб цю машину підготовки кадрів цих корупційних знищити, нам треба вчиняти тиск зверху і знизу. Ви вчиняли тиск знизу, його недостатньо. Ну, можна змусити якогось президента втекти з країни. Но побороти, зламати, зруйнувати цю машину і побудувати сучасну і ефективну, тиску знизу недостатньо. Чому? Тому що не вистачає державних повноважень. Тому що не вистачає навіть лайсенсу на насилля. Будь-яке насилля, яке ви робите, не будучи, не виконуючи наказ державних органів, є кримінальною діяльністю. І вас можна за це покарати. А насильство використовується, якщо хто не розуміє, усіма цивілізованими державами. Для того, щоб вони залишалися цивілізованими. Зло треба карати. Для цього треба взяти в руки скальпель і вирізати ракову пухлину. Він гострий, він небезпечний, він дуже виглядає жахливо. Коли ви бачите людину з скальпелем в руці, це не... він не з букетом квітів у руці, він з скальпелем. Він може їм завдати шкоду, а може їм вилікувати, правильно? І треба до цього нормально відноситися, а не кричати, що ви пропонуєте там порушення всіх законів. Вони вже порушені. Не треба кричати, ви хочете проляти кров, це повернеться до вас. Ні, кров вже пролита. Подивіться на залитого кров'ю Сармата. Подивіться, хто перший проляв кров. Люди, починаючи з Майдану, і задовго до Майдану, коли прибирали людей, які говорили правду, коли відрізали голову Гагази, ці люди пролили кров. Люди на державних посадах, в державній уніформі, з погонами, ці люди проляли кров першими. Ми повинні це кровопролиття закінчити те, щоб вони були покарані і боялися. Ті, хто з них бере приклад, боялися вийти з цієї легальної площини. Для цього запропонована метода. Для цього запропонований шлях. Ті, хто вагаються, я вам пропоную подумати навіть про власну безпеку. Чому птахи збиваються у зграю, чи як це правильно назвати, коли вони перелітають з півночі на південь? Тому що разом їм легше вижити. Невже ви не розумніше за птахів? Ми формуємо 5 легіонів на території України. Будь ласка, долучайтеся. Будь-який легіонер є чесною людиною, тому що у нас наша організація парамілітарна, зона вільна від брехні. Будь-які вигляди брехні у нас суворо заборонені. Ми кажемо правду, або якщо сказати правду, це загрожувати небезпеці наших членів, ми тоді чесно і відкрито кажемо, що ми на це питання відповісти не можемо, тому що це стосується безпеки членів організації. Але ми ніколи не брешемо, ми не маніпулюємо, ми нічого не вигадуємо, тому що ми вважаємо, що брехня довела Україну, епідемія брехні, прищепленої з Москви, довела Україну до того стану, в якому вона зараз перебуває. І ця брехня, і звичка до брехні, і використання брехні щодня заважає патріотам об'єднатися і побороти цю гідру, яка набагато менша, ніж кількість справжніх патріотів. Тому ми оголосили, що наша організація – це зона вільна від брехні. І ми оголосили, що напад на одного члена організації – це напад на всю організацію. І відповідь буде неадекватною, тому що ми, згідно їх світогляду, організація неадекватів. Нас не цікавлять маєтки і рейндж-ровери. Бо маєтки і рейндж-ровери будуть усіх нормальних, достойних людей, якщо ми побудуємо правове суспільство. Ми це знаємо.
Тому вони нас не цікавлять, а їх це цікавить. І тому вони дивуються, яким чином ці люди не продаються. Тому вони називають нас неадекватними. Яка адекватна людина покине свій затишок, да, і влаштоване життя, і почне проходити через якісь незручності заради суспільства? Для них це не зрозуміло. Ми для них люди з іншої планети. Ті, хто нас розуміють, будь ласка, долучайтесь. Для свого власного захисту. Для того, щоб дійти до фінальної мети. Самоорганізовуйтесь, самооб'єднуйтесь. Приготуйте, зробіть організацію на місці. Зверніться до нас, як багато звертаються і кажуть, ми вже все приготували. Будь ласка, ми хочемо вступити в лави Української національної армії. Бо за кожного легіонера УНА, якщо з ним щось станеться, більш зубата організація, організація української діаспори, могутньої, носіїв, традицій, славетних ОУН та УПА, буде відірвати голову. Вони можуть бігти, але вони не зможуть сховатися. Ми будемо їм відривати голови за те беззаконня, підступність, яку вони роблять. Це може зайняти деякий час, але ми це будемо робити. Те, що Сармат не встиг вступити в наші лави, я, як командир закордонних частин Української повстанської армії, офіційно оголошу, що це не має ніякого значення. За цього патріота ми покараємо виконавців, тих, хто знав і був колаборантом цього злочину, і тих, хто замовив цей злочин. Я звертаюсь до усієї української громади. Всі, хто щось знає, всі, хто щось може допомогти, я знаю, що група його побратимів цим займається, багато небайдужих людей будуть цим займатися. Будь ласка, пишіть нам в систему приватних меседжів на фейсбучні сторінки під назвою «Розвідка ЗЧУПА». Повторюю, розвідка закордонних частин Української повстанської армії. Там написано скорочено, щоб ви потрапили на правильну сторінку. В системі приватних меседжів вона повністю захищена. Ви можете зберігати своє інкогніто, якщо вам треба. Все, що ви знаєте, будь-які деталі, кого де бачили, хто де проходив, були свідком якоїсь телефонної розмови, були свідком якоїсь діяльності, яка може мати будь-яке відношення до цього підступного, боягузливого і цинічного вбивства, будь ласка, пишіть нам, викладайте матеріали, все, що завгодно, в системі приватних меседжів, на фейсбучній сторінці «Розвідка ЗЧУПА». Я дам розпорядження всім нашим силам, розвідці, навіть підрозділам таємної екзекюти, які вже сформовані на території України. Зараз присвятити цьому всю свою увагу і всі свої можливості. Ми будемо шукати, ми знайдемо, ми будемо судити, але не використовуючи суддів телефонного права, прокурорів телефонного права, а використовуючи той алгоритм, який ми придумали і який ми впроваджуємо. Ми будемо використовувати Народну прокуратуру у вигляді Конституційно-кримінальної комісії. Ми будемо використовувати Український народний трибунал. І цих людей буде засуджено, якщо треба, заочно. І полювання легальне, законне, яке виходить з того, що є в Конституції України, а з того вийшов Конгрес, його рішення та закон, поправки до кримінального та кримінально-процесуального кодексу, які будуть опубліковані десь біля 24-25 серпня. Все це, всю цю машину ми запустимо. І ми почнемо з вбивць Сармата. І на цьому, я думаю, не закінчиться. Ми знайдемо всіх вбивць і катів, і ми їх покараємо. І тоді ми візьмемося за злодіїв, за тих, хто розкрадав, за тих, хто підкупав,
за ті, хто підробляв документи, щоб стати багатим, багатою людиною, заможньою людиною. Тоді ми візьмемося за них. І поки ми з ними не розберемося, ми прекрасно розуміємо, що правової держави і відродження української нації не буде. Тому це наш шлях. Якщо вам з нами по дорозі, будь ласка, долучайтесь. Я дякую всім за увагу.